волю в ратному двобої, ти з нами йшов кайдани рвать з людей. Благословляв Кобзарю нашу зброю, єси безсмертний, гордий Прометей. Бог нам дарував великого пророка, велику людину, до якого ми можемо звернутися будь-який час. У тяжкі часи, коли ми не знаємо, як правильно поступити, та просто треба відкрити Кобзаря і читати. І там все написано, все. Це великий привілей від Бога, що в нас є такий пророк. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра і серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі їблючі, причистий ставила, молила, щоб доля добра я любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. У тім хорошому селі чорніше чорної землі блукають люди. Посихали сади зелені, погнили біленькі хатки, повалились, стави бур'яну поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть.